Всім привіт! Чому ви зараз бачите перед собою якийсь мотлах і чому я починаю вже з чогось? Так, це ЗІВ 130 музей, який стоїть тут між мотлохом. А буде у нас сьогодні зубра, в якій саме він і стоїть. Тому поїхали дивитися далі, буде цікаво. Ну, а починають відео у нас ці два цікавих автомобілі, серед яких Volkswagen Passat, частично розібраний, а частично розбитий, а також Audi r 8 одна з найновіших моделей. Також на просторах Зубри зустрівся мені ось такий от причеп на волинських номерах. Навколо нього лежить купа старих покришок, А спереду складені якісь кірпічі і строїтельне сміття. Також тут мені зустрілися різного виду трактори. Також причепи і насадки до тракторів, серед яких причепи для різного перевезення чогось, також якісь культіватори і сіявки, які вже повністю вросли траву, а також трактор або ж бульдозер, ДТ, який тут стоїть також чимало часу, бо навколо вже заріз травою. Ще прямо поруч від тракторів і причепів можна знайти просто величезну кількість різних автомобілів, серед яких є і старий мерседес, частично розібраний, і ще один такий ж самий стояв в гаражі. Також є якісь кузова, декілька. Автомобілів на американських номерах, Mercedes зі спущеними колесами, взагалі якийсь кузов, обтягнутий якимось целофаном. Так ще й поруч з ними стояв цілий DAF-95, відносно рідкісна машина, навколо якого ходили кури. До речі, він ще більш-менш зберігся, хоче закинутий. Також в одному дворі стояла або лежала іще й така штука, схожа на машину, або і не схожа. Також є іще ось такий от Уазік, в народі, який називають Галавастіком. В нього є якийсь індексний номер, але я його не знаю. Але на ньому Ціла купа батарей. Цікаво, вони тут легально, чи їх просто позрізали в будинках з бучі і привезли сюди? Як думаєте, Напишіть в коментарях свою думку. Машина, до речі, цікава. Також в зубрі можна знайти і щось такий цікавий автомобіль, як ГАЗ-3309, або САЗ, кількість там там. Він теж явно закинутий давно. Окрім газонів, зілів, камазів і так далі і в зубрі можна зустріти іще щось більш сучасне, наприклад, ось такий от Opel Vectra. Машина також закинута явно чимало часу, адже, по-перше, в неї спущені колеса, так вона іще й трошки припала пилом або пилком якихось рослин. Ну, все ж таки, це село. А тут ви можете побачити цікавий музейний експонат під назвою Сієвка або щось таке. А тут біля місцевого відділення зв'язку, у дворі прямо самого цього відділення зв'язку, можна знайти закинутий причеп на радянському номері, а також копійку. Також у Субрі можна знайти і ось такий от цікавий закинутий екскаватор, а також трактор Білорусь з чистилкою для снігу, який ви вже могли знайти в мене в інстаграмі. А також нещодавно в коментарях мені задали запитання, чи на шуварі ще є камази. І ось я вам кажу: вони тут є. Навіть один з них був закинутий, а інший навіть на харківському номері. На шуварі є і передові технології, наприклад, ось цей от Електронісан. Також, щоб подивитися на іще шуварівські машини, можна подивитися на ось цей от Міцубіші. Також є трошки розбитий Форд, піражок або. Каблук, я його іще називаю деякі люди. А також ось така от закинута копійка, яка стоїть навколо закидана різноманітними ящиками і іншим мотлухом. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока-пока!